768 фактів колабораційної діяльності розслідує Запорізька обласна прокуратура. Від початку повномасштабної війни покарання отримали 132 громадянини України, розповіла речниця облпрокуратури Яніна Безугла. Під категорію колабораціонізм підпадають ті люди, які публічно заперечують збройну агресію РФ проти України та окупацію частини її території. Також підтримують рішення або дії країни-агресорки, закликають до співпраці з окупантами і добровільно займають посади в органах влади, створених на тимчасово окупованій території. Також ті, хто бере участь в організації та проведенні незаконних виборів. Всі засуджені отримали реальне покарання. З початку повномасштабного вторгнення до суду скеровано 453 обвинувальні акти за даною категорією кримінальних справ стосовно 463 осіб. Переважна більшість кримінальних проваджень даної категорії розглядувалися в порядку спеціального судового розгляду. Спеціальний судовий розгляд кримінальних проваджень відбувається за відсутністю обвинуваченого. Попри це, під час розгляду справи завжди присутній адвокат обвинуваченого, який може оскаржити рішення суду впродовж 30 днів, зазначає Яніна Безугла. При цьому справа не закривається за строком давності, навіть якщо засуджений переховується. Коли ж його затримують, він нестиме покарання за терміном, який визначив суд.